Ці замальовки – це миттєвості з життя бойового шляху розвідгрупи, які я знімала протягом 14-17 років. В 14-му я приїхала до них волонтером, з 15-го я вже залишилась в групі добровольцем. І це замальовки з нашого життя зсередини. Вони не тільки там про роботу, про спостереження, про бойовий шлях, вони про побут, який на війні займає іноді там 80% життя бійців. Це мій побратим Кісєль. Фотка зроблена навесні 16-го року, десь там Зайцево. Саме тоді дуже його крили і були активні бойові дії. Ми спостереження вели з краю цього пагорба. Зараз на цій фотографії в нього немає ніякої скорбі, то просто він втомлений, тому що ми довго ходили і напруження. Але так вийшло, що ця фотографія стала символом. Я, в принципі, не проти, побратим Кісєль теж не проти. Деякі мої фотографії стали вже мемчиками, бігбордами по країні. Це, хочу розказати історію цієї фотографії, це липень 2015 року. Це поле, реально поле на нулі, на самому передку. Навіть, можна сказати, тоді, коли ми заходили на цю висоту, це була сіра зона поблизу Горлівки. Це поле фермер прибрав з третього разу. Один комбайн підірвався, потім були обстріли, і вже коли воно було прибрано, стерня загорілася і горіла пару днів. Ось, тому це якби не постанова, це не полігон, це реально нуль. Це наш побратим на позивний Котяра. Ось, і це дорожка, якою ми ходили на чергування, тому що було багато розтяжок, було багато чого не розірвано, і проїхали бетером, і ходили якийсь час тільки по цій дорожці від бетера. Цю фотографію зробив наш командир, позивний Боцман. Його вже немає в живих, але він назавжди в наших серцях. Теж любив дуже знімати і брав мою камеру, коли я відпочивала. Це відпочиваю після нічного чергування, серпень 2015 року. Були активні бойові дії, і в нас ночами було багато роботи, тож в день ми відпочивали отак на сіні. Це собачка Джесі, яку подарували бійці командиру взводу. Його серед нас не було, він був на першій лінії трохи далі. Ось, і коли він приїжджав, то з ним приїжджала його собака. Зараз вона вже виросла в дорослу вівчарку. Коли я робила цю виставку, я намагалася не давати крупних планів, облич, тому що це розвідка. Але вже на другий день, коли вона висіла в вікнах Укрінформу, ГУР і бригада написали, хто це. Якби це не я написала, це вони, значить, вважали за потрібне. Але я давала фотографії, які показували, як виглядала наша робота в наших очах. Наша ніч – це світанок через Бусоль. Це просто краєвиди, які ми бачили постійно. Це бліндаж. Отака червона-чорна була наша ніч, фон нашої роботи, наших спостережень. Тут багато фотографій, де лише силуети, мало облич, мало портретів, але за кожною такою фотографією є історія. Наприклад, оця верхня фотографія – це наш міхвод, і ще хлопці, вони обговорюють події цього дня, коли в сусідів 30-ї бригади загинули хлопці, був обстріл, і оця веселка своїм краєм, як каже наш міхвод, запалала рівно на тому місці, де це сталося. Ось такі розмови доволі суворих чоловіків надвечір. Після обстрілу був сильний дощ, гроза, була ця веселка і отакий захід сонця над степом. Це частина нашого життя, нашого побуту. Ми бачимо це і згадуємо все, що було крім цього. Не тільки самі безпосередньо обстріли і бойові дії, а й ці всі світанки. Повня над нашою висоткою, хмари, дощ, сонце, все. Зараз, дивлячись на фотографії, я пригадую ті часи, ті хвилини, ті секунди, ті моменти всі. Завдякую, вдячний
Мауглі наші, яка це зафіксувала, і тепер ми можемо не тільки згадати, а навіть всі, і всі залі, в цьому приміщенні Верховної Ради, депутати наші побачите, наші будні, наші бойові дні. Альона, тобі дуже вдячний от за таку незвичність твого підходу до фотографій. Всі там десь бойові позиції, а у нас от частина твоєї експозиції, частина твоїх робіт якраз із побуту. Це дуже важливо, тому що більше тусуюся в побуті, чим в якійсь бойовій роботі. От. І цей побут дає настрій і якісь життєві сили, бойові сили для виконання бойових дій. Дуже вдячний тобі.